22-річний боєць Золтан Балаш, воїн 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, загинув сміливець 18 липня після потужного мінометного обстрілу у районі Зайцевого. Усе селище проводжало героя в останню путь. Залаєш ми в годину. Був обстріл, як з гранатометів, РПГ, так і калібрами 120 та вище. Під час обстрілу він отримав поранення, яке в подальшому привело до смерті. У загиблого залишилася дружина і двохрічна дитина. Батьки Золтана Балажа, його рідні, друзі та побратими не стримували сліз. Він був душою, душою колективу, душою компанії, він був рішучий. Даже, може, в деяких випадках і чересчур рішучий. І готовий був захищати до останнього нашу батьківщину. Попрощалися із бійцем у храмі Андрія Первозваного, що при монастирі у селищі Королево. Опісля похоронна процесія вирушила до Виноградівського кладовища. Там його поховали. Загалом зараз ситуація у зоні АТО, а зокрема у районі Зайцевого, загострюється. Бойовики тільки посилюють обстріли українських позицій. Ситуація в зоні відповідальності на це поблизу Зайцева. Збільшились артилерійські обстріли, противник частіше порушує домовленості, застосовує заборонену зброю, ну, заборонені калібри. Нагадаю, у ніч на четвер від кулі снайпера загинув ще один закарпатець. 21-річний сержант 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Сергій Гладкий захищав українські позиції у районі Горлівки. Залишається тільки молитися за те, щоб наші герої поверталися звідти живими і здоровими. Втрачати когось – невимовна туга.